Dobrze, dzieci lepią bałwana. A co budują jeszcze? Co budują Nazar? Це викладачка польської Наталія Прухняк. Сьогодні протягом року з дітьми обговорює тему, що це таке та хто це такий. У нас був такий урок. У нас вже був подібний урок, але були канікули і вирішила згадати знову, щоб і діти пригадали, яка у нас тема була. Є спеціальна програма для вивчення польської як іноземної мови. В Польщі є така програма і я по ній працюю. Розповідає, що в Черкаси потрапила через програму ОРПЕК від польського центру. Вони посилають вчителів там. Вони відправляють вчителів туди, куди потрібно і де хочуть, щоб викладали польську. П'ятикласник Станіслав Семенов польську вчить з 4 класу. Каже, іноземна мова подобається, бо схожа у вимові та розумінні на українську. Ми балакаємо дуже часто про те, що ми робимо, про те, що ми вивчаємо. Буває навіть таке, що нам дають помалювати, і ми обговорюємо, що ми будемо малювати. Якщо можна поїхати в країну, просто поїхати, то вже можна буде розуміти, що кажуть люди і що будуть казати тобі, і що ти будеш відповідати. Будеш балакати як своєю рідною мовою. Познайомитися я точно можу, а от піти, наприклад, кудись магазин за покупками, то я думаю, ні. І ще десь годік і все. Волонтерка говорить, щотижня у дітей по 2 уроки іноземної. Під час навчання вона надає перевагу розвитку комунікативних умінь. Розмова дуже важлива, щоб вони добре говорили та розуміли. Також вивчаємо письмо, читання, але найголовніше – це комунікація. Тому ми багато говоримо та спілкуємося, що хоча б мову вони сприймали легше. Школяр Матвій Радюков говорить, вивчати польську йому подобається і розповідає, чому вже навчився. Я можу розповісти про себе, де я живу. Можу на прості питання поки що відповісти. Іноді ми вивчаємо вірші, ще іноді ми вчимо слова, там робимо вправи на уроці. Нині в гімназії працює 2 волонтери, розповідає заступниця директора Юлія Паїс. Додає, що дітям подобається, коли носії мови допомагають вивчати іноземну. Сучасні діти, вони люблять цікавинки у всьому. Тому мати волонтерів, носіїв мови – це родзинка школи, це родзинка викладання іноземних мов. І, я думаю, родзинка, через яку діти мають бажання і ще більшу жагу до вивчення іноземної мови. Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.